Перша в Одесі трамвайна зупинка так званого віденського типу з'явилася на ділянці Преображенської вулиці в районі Привозу. Вона являє собою підняту на 15 см ділянку проїжджої частини в місці зупинки трамвая, яка проходить посеред дороги. Це має полегшити посадку та висадку пасажирів, особливо з маломобільних груп. Крім того, піднята ділянка діятиме як лежачі поліцейські, змушуючи автомобілістів знижувати швидкість. У майбутньому такі зупинки планують будувати на кожній вулиці, де трамвай проходить посеред дороги. Зазначу, ремонт на Преображенській розпочався 23 квітня. Квартал біля Привозу відремонтують за 90 мільйонів 446 тисяч гривень. Спочатку планувалося, що роботи розтягнуться до кінця 2022 року. Проте підрядник упорався із завданням дещо швидше.